Слава Україні, друзі! Слава Україні! Сьогодні я хотів би звернутися до такого собі голови РНБО Турчинова. Тієї людини, яка себе так назвала, всупереч Майдану, всупереч українському суспільству, народу, який переміг на Майдані. Вибачте, я зараз забув кое-що зробити. Який всупереч волі народу став виконуючим обов'язки, всупереч волі народу віддав Крим, доєднав до Росії, там віддав Росії. Всупереч волі народу багато-багато дій, які зробив. І разом з тим ви називаєтесь головою РНБО. Це Ради національної безпеки і оборони. І мені дуже цікаво, національної безпеки чого? України чи Росії? Мені здається, що в цьому треба дуже-дуже розібратися. І дуже просто. Ви, як пастор Баптистської церкви, який проповідник, проповідуєте, розказуєте про Бога, про Ісуса Христа людям, про правду, про народження свише. Я хочу вас запитати саме як пастора. Вашу особу таку, як пастора зараз. От. Ви знаєте, написано, що всі ми колись жили до християн. Во гріхах, були мертві во гріхах. І в цьому світові, якому править дух сопротивлення противника Божого. І ми були підпорядковані йому і жили, і знаходилися в цьому світі, виконуючи всякі похоті, і всякі злі наміри свої, які нам подобалися, ми так жили в цих похотях. Але, дякуючи Богу Ісусу Христу, Він воскресив нас, і ми воскресли від цього мертвого течії, в якої знаходилися, і стали живими, і вже нам не треба повертатися, щоб жити так, як раніше ми були, коли ми були мертві. От таке є в писанні сказано, яке ви зачитуєте, так написано. І мені зараз запитання до вас, а правильніше сказати, до тебе, Турчинов. Чи воскрес ти з мертвих і вийшов з цього мертвого омуту дітей супротиву? Антибожих дітей, антиправих, антисвятих, взагалі антинормальних. Чи вийшов ти? І в мене запитання до тебе, як до голови РНБО, в кавичках. Якщо ти вийшов, і ти на сьогоднішній день голова РНБО, Ради національної безпеки. Національна безпека. Давай почнемо з того. Національна безпека. То, скажи мені, будь ласка, всі гральні заклади, які на сьогоднішній день розповсюдилися втричі, в більшість, взагалі, в такій мірі, шахрайські, рука в Україні, яка окровавлена, ця рука, яка розігрує сьогодні громадян України, достає з їхніх кишень все, маніпулює їхньою свідомістю, це є магія, це є втручання в свідомість людини, маніпуляція, ні окон, ні дверей, тихо ходім, тут же курім, траля-ля-ля-ля-ля, там сам з Магадана, денег два чемодана, розіграш українських громадян. В той час, коли 200-х получали матері
в той час, коли падали літаки по 300 чоловік одним разом з дітьми, з усіма, як боїнги. В той час, коли лихо в Україні і горе. І національна безпека саме, і голова національної безпеки – це є ти, як ти назвався, Турчинов. Ти взяв на себе цю відповідальність. І ми бачимо розповсюдження лотереї, розіграш громадян України. Мені питання до тебе, Турчинов, як до пастиря. Чи воскрес ти з мертвих, вообще, то, що ти читаєш там, вийшов з омуту цього греховного світу мертвого? Мені здається, що ні. Якщо в тебе замилені очі грошима, замилені очі чимось незрозумілим жадобою, то ти є один із тих дітей, які є противники Божого Слова і Божої істини. Ти є один із тих опікунів, який опікає цю всю мерзоту. Ти є голова національної безпеки. І, по-перше, кожен громадянин, то є громадянин України, то є нація. І наша нація, внутрі якої на сьогоднішній день розповсюджується вся ця лотерея і розіграш громадян, це є якби ганьба для нації. Це національна загроза для нації. Це втручання в свідомість, магія, те, що є антибоже. І ти на сьогоднішній день голова РНБО, Ради національної безпеки і оборони. Я хочу також нагадати тобі, що Крим, який так сталося з Кримом, коли треба було діяти, і треба було ліквідувати терористів, коли треба було працювати Рада мала працювати національної безпеки, ти його здав. Ви перешкоджали такому, як Сашку Білому, польовому командиру, збирати батальйон, знищували всіх, хто намагався повернути Крим, всі намагання. Ви їм перешкоджали і знищували патріотів. На сьогоднішній день ми маємо Крим, ДНР, ЛНР, які так само ви перешкоджали захоплювати, зачищати. І в мене виникає питання, Турчинов, національної безпеки якої? Української чи проросійської? І скоріш за все, то що ми бачимо проросійські сили, по твоєму, якби, такому вірі, як ти віриш, як ти народився звише, ти, може, будеш розказувати там, як пастир всім собранню, що це не так уж просто, розумієте, взяти і закрити ці заклади. Це велика боротьба, це не так уж просто з наркотиками розібратися, зі зрадою. Це велика боротьба, і будеш розказувати, як ти борешся з ним. Але дуже швидко, коли виходять патріоти і намагаються робити добру справу, дуже швидко збирається РНБО, дуже швидко починається нарада, дуже швидко з'їжджаються автозаки, дуже швидко Біркута злітаються, все. Повністю дуже швидко працює. Ти є брехун, Турчинов. Ти є просто брехун. Ти ніяка не віруюча людина. Все ж таки ти комуніст. Ти той комуніст, який був колись там головою там райкома. Там всі ці комуняцькі твої забубони залишилися в тобі. В тебе тече така кров. Правильно написано. Секретар райкому партії КПРСС. Пастор. Саме такий пастир на сьогоднішній день у вас, баптісти, отакий є пастор Турчинов. І мені цікаво питання, чому ця така нарада таких віруючих людей сидить і слухає такого пастиря, і ще після цього вірить, що вони є віруючі, і що вони є дійсно. Потім виходять,
в їхні очі попадає світящийся лотомаркет, куча наркоманів, куча всяких бариг і преступників, і вони йдуть під благодаттю в Царство Небесне, вислухавши голову РНБО, Ради національної безпеки, пастиря свого. Це є ганьба, це є брехня, і це є дійсно справжня секта. Тільки такий аналіз можна сьогодні дати тим людям, які знаходяться під патронатом таких пастирів, які мовчать в той час, коли йде приниження гідності і честі, в той час, коли правдолюбів репресують, кидають в тюрми, коли проти Божого повстає зло, всі віруючі десь знаходяться, чимось там займаються. Але слава Богу, що є ті люди, які українці, по-перше, які націоналісти, які люблять свою державу, які захищають її, і вони можуть сьогодні говорити з в'язниць, говорити з лісів, говорити з домівок своїх і не мовчати. Це саме головне, допомагати рухатися реально правдолюбам і правому якби руслу в Україні. Давайте зараз уявимо собі таку картину. РНБО, так само як Нацгвардія, так само як якісь спецслужби, да, Ради національної безпеки, тільки непонятно якої держави і країни, вони працюють, вони получають кошти з нашого бюджету, вони збирають, повишають тарифи, бо їм мало, там іще щось, грабують народ і поповняють собі зарплатню таким чином, щоб вистачало всім, там достатньо, щоб було. І ці люди, вони працюють. Обіцяють там псевдопатріотам якісь преференції, якщо треба в патріотичному руслі, а зараз саме більше треба туди залазити, бо зараз є загроза така, як Національний конгрес, який є альтернатива цій псевдеповській Верховній Раді. І починається якби праця цими людьми, які там якби за таку ідею з пастором-комуністом вірив в Бога. Що я вам хочу сказати? На сьогоднішній день ці всі кошти витрачаються на злочин, на зло проти держави. Я хочу запросити і оголосити те, що чому українці не можуть збирати бюджет і сплачувати податки саме механізму управління такому в Україні, як Конгрес, від Конгресу до Конгресу. А це правильно, як Рустам сказав, це є віче, це є зібрання, яке вирішує долю України конструктивно. І є конструктив по тих самих нарадах і з'їздах, і передачі рішень з'їздів до основного віче, до Конгресу. І Конгрес приймає рішення і ставить точки над «і». Давайте собі трошечки уявимо таку ситуацію. Зараз мобілізується УНА. УНА стає нарадча кімната, стають командири і доповнює до всіх з цими з'їздами і рішеннями до другого національного конгресу українського. Приймається рішення установити виконавчий орган. Люди можуть сплачувати податки саме туди. Пусть це буде казатися підпільно ще щось, але поповнювати бюджет управління Конгресу, а не ВР, Верховної Раді там і цим всім злочинцям. Отак от вирішать українці і починається оце. Реальна правда починає рухатися по теренах України таким чином. Дивіться, армія, командири так само з бюджету получають кошти, як в них, починають вдягати своїх хлопців, тренувати своїх хлопців, починається розбудова
Української національної армії, народної армії, яка разом з народом, з нацією, а не якоюсь там гвардією, там непонятно, красна чи біла, чи чорна, чи незрозуміло. Зараз, потім, після цього, як Конгрес вирішує, що це є виконавчий орган на сьогоднішній день, і він має всі повноваження, Українська національна армія з повною вірою, повноважена владою України, народом України по Конституції, повністю, легітимно, має право виконувати обов'язки, на які її уповноважує народ України. А це затримання злочинного режиму, який правив тут багато років, який знущався над українцями, всіх прихильників і прибічників, і співучасників цього режиму, олігархів, злочинців, їдеться на кончу заспу додому. Офіціально від Конгресу, від як виконавчий орган, хлопці нарадчі кімнати блокують всі виїзди, які вже по наказу, вже сплановано, працює армія на затримання, працює антитерористична, хочете навіть так сказати, операція проти терористів, які знаходились тут і видавали себе за українців, а насправді це були ті, які за наказом Москви здавали наших добровольців в Москву, які репресували всіх патріотів України, які знищували Україну, обдурювали, грабували. Уявіть собі, така ситуація. Я хочу сказати до тебе, Турчинов, оце і є загроза для твоєї нації, яка є твоя нація, яка є твоя комсомольська, комуністична нація, яка є Москва, і правління і керування в тебе, окрім «Алло, Москва», більше бути в мозгах не може. Тому що ти є та людина, яка плодиш загрозу для української нації. Ти опекун цієї загрози, ти є той, хто, я вже не кажу про ті висловлення про нашу націю, що це сама боязлива, сама така. Це, ти є просто комуняка, який під патронатом українськими прапорцями, типу української національності, просто знищуєш українців. Ти засланець кремлівський і кремлівський ставленик. Свідчення, ти здав Крим, ти пресуєш патріотів, ти забезпечуєш безпеку не нації, а олігархату. В випадку, коли патріоти і націоналісти намагаються щось зробити добре для держави, ти негайно збираєш РНБО для того, щоб зберегти свою націю. Твоя нація – це олігархат, гроші. Твоя нація – це злочин і зло, зрада. Ось твоя нація. І ти є голова національної безпеки, саме своєї безпеки, але не української. Зараз ми розуміємо, що для тебе велика загроза, як для комуніста, як чекіста, як український, національний український конгрес. Це називається ВІЧІ. І метод правління ВІЧІ, як народовладдя. Конструктивно, не так, як ти намагаєшся робити там, давайте вперед на барикади. Ні, вже люди не слухаються на твою оману, на твої намагання опередження, на твоїх товариші, які працюють пліч-опліч, на там, я не знаю, який час вже ви там спрацювались, але конструктив, розуміння і чіткі сплановані дії для тебе є загроза. Тому що вони загроза є твоєї нації, нації олігархату і злочинного режиму. Тому на сьогоднішній день Конгрес, який починає працювати, ці з'їзди, які починають сплочати народне рішення і передавати їх конструктивно на другий національний конгрес, який
вже може уповноважити виконавчий орган, зібрати бюджет альтернативою, повністю рухатися в ваш бік задля арештів і затримань таких покидьків, як ви. Ви, розуміючи все це, що мирове суспільство буде дивитися на вас, як дійсно на щурів, і воно і так же на вас так дивиться, ви починаєте тихесенько, тишком знаходити своїх людей з РНБО на вашої національної нації і запускати їх на поплюження, запускати їх на деструктив в Конгресі, запускати їх як своїх розвідників, диверсантів, щоб вашу націю спасти, щоб ваша нація процвітала і торжествувала. Але ми також розуміємо, що всі ваші намагання, всі ваші ліміт вже вичерпано. Ви не можете бути сильними, ви не можете бути в славі, в гідності і в честі, тому що ви є вже, якби сонечко українське зійшло, на вас дивляться, як на щурів, які перелякані і намагаються відбиватися ногами і руками від святої правди, від української нації, яку ви знищували тайком в котлах, яку ви знищували своїми зрадами, радами національної безпеки. Ви є злочинці, які маєте відповідати за все, що ви накоїли. Тому всі намагання йти на опередження, дурити людей якимись своїми ляльками з приводу того, що давайте, ще раз повторюю, всі на барикади, а там що буде, то буде, такого вже не буде. Ви загнали нас, українців, в котли таким чином. Ви загнали, створили нам такі, якби грати для українців, для багатьох патріотів таким чином. Ви заганяєте нас вперед на барикади, а там що буде, то буде. А вже ви заздалегідь готуєте нам засідку. Це є ви в цілому. Ви. Якщо ще залишилося там один чи два патріоти, може, України, які не розуміють цього, що ви вашої такої технології, такої тактики боротьби, то це не завадить всій Україні вже здійснити конструктивне затримання ваше, конструктивний рух, який зможе в змозі підійти до вас і підійти, повірте, дуже впевнено, з повними уповноваженнями. Оці, скажімо так, перешкоджання Конгресу. Як ви перешкоджаєте? Да? От була людина, вибрали кандидатом, там, бач, кандидат не хоче там віддавати гроші. О, є нормальна такий прецедент для того, щоб створити якісь перешкоди, почати творити якісь перепони руху конструктивному, прозорому, чистому. І так само воно вирисовується все ганебно. Ці якісь когортка там якихось покидьків намагаються дивитися не на рятування нації, а на збагачення своїх кишень, десь відпрацювання своїх там якби норм совєтських. І це починається проти Конгресу, якісь там пшики, які взагалі не, ну, вони не мають сили. І тому, Турчинов, національність твоя, я розумію, така, що це комуніст. І до української нації ти не маєш ніякого відношення. Тому що українська нація, ти як голова національної безпеки, ти розплодив гральні, шахрайні заклади на кожному углу. Ти бабусь, кидаєш в обличчям в асфальт, розсиплюючи яблука по всій дорозі. Дідусів ловиш, забираєте машини у багатодітних батьків за те, що вони борються з гральними закладами. Кидаєш їх в в'язниці,
про тих, хто контрабанді перешкоджає. Ти також кидаєш в в'язниці ганьбиш їх всякими варіаціями, тактичними, тишковими там процедурами з приводу там, то підірасти чи педофіли там об'являєш, чи ганьбиш людей, які намагаються боротися з твоїм, з твоєю такою нацією, з твоєю такою злочинною нацією, яка тут засіла в Україні і вже практично полудохла, яку треба отсюди просто поховати там ото на болотах в Москві. Тому я хочу звернутися також до всіх віруючих людей, громадян, які слухають такого пастора, як Турчинов. Просто, все просто. Ця людина є невіруючою, це комсомолець. Це комсомолець, який сидить за спинами там Авакова, там прикривається, за спинами там Порошенка. Типу він такий, тут нічого, тут його нема. Але насправді, коли загроза олігархату і коли загроза йде, то саме він терміново збирає РНБО, нараду РНБО, Раду національної безпеки, коли олігархату загрожує, є загроза. Оце у них нація така, кончезаспа нація їхня, розумієте? Там козини їхня нація, Межгір'я їхня нація, але не українська нація. Тому поки ми не спимо, поки ми розуміємо ситуацію, поки Бог благословляє, дає нам такий конструктив, як управління Конгресом, управління над Україною, народовладдям, віче, давайте не звертати уваги на всяку, ну, всякі пшики, всякі намагання відбиватися руками і ногами цього злочинного режиму. Давайте сконцентруємо всю силу на сьогоднішній день в благословенні Божому в руслі Конгресу і управління. Ми маємо зібрати третій з'їзд на Запоріжжі, ще раз повторюю, прихильників не людини, а прихильників інструмента, який Бог започаткував сьогодні в Україні, бо він вже, терпіння його лопнуло. Він не може терпіти, коли правих людей, правдолюбів, ганьблять, кидають в в'язниці, садять, знищують і вбивають. Тому започатковано з благословенням Божим правління віче і народовладдя, не фейкове якесь, яке ховає своє обличчя і призиває на барикади, а конструктивно, зрозуміло, до кожного з нас того, кого він створив, і тому, кому він звертається. Зрозуміло для кожного з нас. Це альтернатива Верховної Севдеповської зраді, це Конгрес, Український Національний Конгрес. І всі пшики, то є пшики проти цього, він про сьогодні продемонстрував сам Бог людям України, націоналістам, християнам, мусульманам, буддістам, язичникам, всім взагалом, що можна відізвати кандидата на тисячі, на дві, який десь не знає, як дати відповідь комісії і висловити віче недовіру. І таким чином кожного з слуг народу, як кажуть, вони називались там слугами, можна відзивати прозоро, чисто, і висловлювати недовіру чи довіру, давати посраці і давати, казати «працюй», виправляти, реабілітувати чи просто відсовувати, відсторонювати. Тому ця процедура вже заведена, армія українська національна вже будується, я, як виконуючий обов'язки командира 2-го Центрального легіону, розумію цю ситуацію і благаю зрозуміти кожного українця на сьогоднішній день, де є Бог, де є благословіння,
ідея фейк, ідея просто деструктив і комуняцька свора, яка кипить, як бісові діти, які взагалі кидаються в різні боки. І не розуміють, що треба робити, але бачать, що щось проти них повстає, і повстає повільно і потужно. І проти цього вони не зможуть чинити супротив. Тому що це є сила, українська сила, благословенна Богом. Тому давайте в першу чергу конструктивно рухатися, слідкувати дуже уважно за подіями, які розвиваються, для того, щоб, якщо ви є націоналістом, якщо любите свою націю, не націю Турчинова, який оберігає Кончозаспа, його нація і тому подібне, олігарха, а націю Україну, всіх бабусів, дідусів, всіх наших дітей українських, українців, то давайте, будь ласка, спрямовувати всі свої сили, ресурси, сили, можливості на будування нової, благословеної Богом держави, яка конструктивно, зрозуміло, чітко і прозоро перед усіма будується і має успіх. Давайте звернемо увагу на Конгрес, давайте всі бізнесмени, які розуміють, що ситуація в державі така, що ви втратите однозначно свої прибутки, ви не зможете чесно працювати, ви не зможете всім злочинним режимом бути гідним і чесним, а лише тільки облизувати дупи, бігати, а вам це не личить, як людині гідної і чесної, то, будь ласка, долучайтеся відкрито. Ви бачите, що є так само люди, які мають нужду в тому, щоб зібрати той з'їзд в Запоріжжі. Робіть добру справу. Просто робіть добру справу. Не бійтеся злочинців. Бійтеся Бога. І це буде є ваше правовим таким полем внутрі вашої совісті, яке буде дозволяти вам гідно і чесно, не боючись нічого, рухатися далі. І все. Ну, якщо будуть проблеми, то проблеми у кожного бувають. Але ті проблеми, які у праведної людини і чесної, це не проблеми, а от проблеми, які у злочинця і у антиукраїнського діяча, який тут робить погані справи, оце є проблеми. Тому ще раз призиваю вас допомагати Конгресу, не звертати увагу на щурів, які намагаються там якби будувати націю Турчинова разом з Турчиновим і їхньою обороною проти українського суспільства, а будувати РНБО своє правдиве, чесне, яке в змозі закрити всяку нечисть, дати людям правильно заробляти гроші, не обманює шахрайським методом інших громадян України, які в змозі зробити підприємства, на яких будуть керівники цих підприємств українці і на яких будуть працювати українці, а не там китайці чи якихось кацапи чи ще хтось, і якісь там з Європи там хтось тут. Всі українці мають працювати на своїй землі і здобувати ресурси своєї землі української. І це все зрозуміло. Для цього не треба багато програм, які там намагаються розказувати, як що робити, які сантиметри куди передвигати і що воно там робити. Це дуже серйозно. Це дуже просто насправді. Просто треба будувати це, треба долучатися. І я вам хочу сказати всім тим, які кажуть, да хватить там казати, треба діяти. А я вам хочу сказати, треба знати, як діяти. І для цього порой треба сказати, що ми робимо і до чого ми йдемо. От там товариш призиває нас на барикади. Але він не може пояснити, що далі буде, і навіть гарантії дати безпеки.
Розумієте, українському суспільству? Що мені, як військовій людині, яка розуміє, що таке війна, можна думати? Що мені можна думати? Скажіть, куди мені йти? Це куди? На які барикади? На що далі робити? Це є безглуздя. І це треба зрозуміти. І для чого це робиться? Це робить висновки сам. Ми дістало, там дістало. До нас також дістало, не більше, ніж вас. І повірте мені, про захисників народу України, я також добре знаю, що таке є захисник народу України. Це ще та людина, яка не просто це каже, що я захисник, там, давайте мені гроші, будете хороші. Це калюдування. А є, має бути чіткий конструктив, щоб людина зрозуміла, навіть якщо вона їй допомагає, для чого вона це робить. Що це є для захисту України, а не для поповнення своїх кишень і там свого шлунку. Це є для захисту, це є для конструктиву, для нової виконавчого органу, такого як Конгрес, який безпосередньо через Конгрес ми керуємо державою на сьогоднішній день. І будуємо нову державу. Все це Севдеповщина, цей металевий трикутник вже заржавілий, тройка цей вже севдеповський. Треба знищити, вирізати звідси і просто прибрати це розуміння. Ці всі ладанки з зв'язками совєтськими, серпом і молотом, треба вже знімати зі своїх дітей. Треба благословляти своїх дітей розумінням, а не предметністю якоїсь і прахом, тлінням. Тому давайте будемо, давайте будемо разом з вами будувати з розумінням державу. Якщо я вам щось пропоную, чи ви мені щось пропонуєте, ми маємо думати, робити висновки, радитися і приймати рішення. Я, як громадянин України, українцям всім сьогодні раджу і пропоную альтернативу на сьогоднішній день, яку запропонував Рустам Ташбаєв в Празі, це є Конгрес, управління Конгресом. На Конгресі ми можемо делегувати від своїх регіонів людей. Не тих, правильно Рустам каже, які там намагаються сьогодні казати, я конгресмен. Дійсно, конгресменів не буває. Якщо буде парламент, делегати, які висунуті від народу, а так само ж безпосередньо через народні зібрання, наради, тоді це можна розуміти парламентною кімнатою, яка від Конгресу до Конгресу керує державою і приймає якісь рішення. І вона боїться приймати якесь рішення антинародне, тому що гряде наступний Конгрес, а це є віче. Там, де можна отримати по потилиці так, що і не встати від українського суспільства. Як Конгрес передбачає зібрання українців, розумієте, всіх загалом, без щитів Національної гвардії, ну ви зрозуміли, якої національної, нації Турчинова, олігархату і Кончезаспи, і їхньої Рубльовки тут, започаткованої колись тут на українських теренах. Не тої Національної гвардії, вообще, взагалі, без таких щитів люди можуть заходити на Конгрес, висловлювати свою думку, створювати якісь пропозиції, і це є управління Україною. От до цього це є благословіння Боже, тому що Бог знає наше ДНК, Він знає нашу генетичність, Він знає, що Україна не може терпіти москальського ярма, цього управління севдеповського, металевого, це є несприятно для України. Це є, ми вільні люди, ми не можемо. І то, що кажуть, у вас гетьман, да, ми всі гетьмани, отака у нас ситуація, тому що ми всі особистості, ми всі козаки і всі маємо право. І коли нас ганьблять, в нас є таке, може, мінус для когось, а може і плюс,
Це треба зрозуміти. Таке милосердя, розумієте? Ми довго-довго витримуємо це милосердя. І цим самим, по-перше, ми свідчимо, що ми маємо відношення до милосердного і Всевишнього. І це є дійсно нас пов'язує. І нам постійно кажуть, що це не існує такої України на карті. Не існує. Але вона існує. І вона реально сильніша, ніж ті, хто існує на сьогоднішній день, і такі національні безпеки Турчинова. Тому що тут панує правда, любов і сила. І якщо наше милосердя хтось розцінює за боягузливість, то він дуже помиляється. Ми доходимо до висновків, ми бачимо перед собою ситуацію, а потім ми отримуємо наказ з країни, якої не існує, і з Всевишнього, як то, що вони кажуть, комуняки. І ми починаємо діяти. Так само вони побачили на Майдані людей, які беззбройні погнали озброєні. Так само вони і побачать, коли до них прийдуть, і я впевнений, що тоді не треба буде збирати для них Нацгвардію, коли вийде Українська національна армія, вже уповноваження Конгресом віче повністю владою українською на працю і виконування своїх обов'язків. Вони просто почнуть ломитися, що щури. Вони знають вже заздалегідь кінець, бо вони бачили це на Майдані. Вони бачили те, що зупинити неможливо, коли получається наказ, і коли, я так навіть більше скажу, спускається ангел, який для цього уповноважений від влади, про яку, ну, на сьогоднішній день, як РПСовець, можу сказати, знаєте, таке розуміння, рай після смерті. Для комуняк це дуже-дуже практично закрита тема. Вони не розуміють цього. Тому що у них, як Бандера казав, матеріалістична ідеологія. Але ця матеріалістична ідеологія, коли спустився ангел на Майдані і в людях пішов силою і правдою, честю, вони, їхня матеріалістична ідеологія розбилася, почала біжати кудись, ломитися через якісь турнікети, пакувати чемодани, і вся ця їхня матеріалістична ідеологія опинилася в Ростові-на-Дону. Тому ці дітятки їхні, висадки, ці яїчки, матеріалістична ідеологія, комуністична нація, їхня безпека і оборона проти українського суспільства, так само получить таку саму відповідь. Але вже конструктивно, як Лісник казав, мій побратим, він казав, що була революція проти, зробилося. Для цього був ангел, повноваження, сили, народ і легітимність. І так само зараз будується революція за. І мені глибоко насрати на якогось там людину, яку хтось образив, бо він не знав, що відповісти, де гроші ділися, і він зараз буде робити, давати там спецслужбам чи чимось, Національній Раді того Турчинова, робити з себе привід, штик проти Божого благословіння і колдувати там, гадати на кофейних там гущах чи ще щось там, як їм куди рухатися, по якої карті. Це все є ганебно для Бога, це є антибоже. І мені глибоко наплювати на це, на цих його розвідників, які знаходяться там десь, може, там в Швеціях, Швейцаріях. Ми знаємо, туди і панікові КГБісти лізли, їх там розкусували. Це їхня розвідка хай працює за питанням, що вони там роблять, ці люди. І яка в них мета? Там працювати, представлятися українськими націоналістами. Для чого вони це роблять? Але це не національна безпека України. Це є люди і армія національної безпеки Кончезаспи. Це їхня нація Кончезаспа. І нам цю націю треба отсюди трошечки посунути. Для того, щоб нам тут ця Кончезаспа, рубльовка ця прокремлівська, не розказувала в Україні і української національної армії, і народу України, владі в Україні, як нам жити, скільки нам платити, що нам брати, що нам не брати тут пересувати. Це, знаєте, як п'яний кацап прийшов в хату і починає казати тобі, що робити тут в хаті, що там ти можеш собі в хаті брати, що не можеш.
І скільки це ми будемо терпіти? Тому, друзі, український, Національний український конгрес, другий, який ми очікуємо і для якого ми зараз працюємо, а не просто сидимо і очікуємо, потребує зібрання і прийняття рішення в Запоріжжі. В Умані, попереджаю, до цього було прийнято рішення на теренах другого центрального легіону, в який входить Вінниця, Житомир, Кропивницький, входить значить, Черкаси, Київ, на сьогоднішній день Чернігів, було прийнято рішення, щоб Конгрес має перебрати на себе владу в Україні і передати її українському суспільству так, в чинному законодавстві, щоб воно було правильно, а не так, як повсталі раби роблять проти українського суспільства в Верховній Раді. Потім на теренах першого легіону Української національної армії зібрався з'їзд Тернополі. І також само це рішення було підтримано одноголосно, проголосовано, щоб так далі рухалися на наступний з'їзд. Зараз ми чекаємо в Запоріжжі, Дніпро, всі ті області на теренах третього легіону Української національної армії, підтвердження цих двох рішень. І далі, там, де є генералом Яков Осташ, на четвертому легіоні має підтвердитися це рішення, заключно п'ятому, там, де друг м'який знаходиться. Ці з'їзди мають пройти, і це є подача волі народу України. Вже не просто один хтось сказав балаклаві, я тут народ і мені тут рішай. А народу, зібрання українського народу і подання на вирішення Національного українського конгресу. Це є легітимно, це є остаточно, прозоро, чисто для всіх світів на землі. І після того конгрес вже прийме рішення, і як він прийме, друзі, то так і буде. І ніхто нам не завадить. Ніяка там, какой-то там керівники, подсосиші кремлівські, чи як би їх тут не називали. Це буде прийнято рішення волею українського народу, суспільства, яке пройшло підготовку, яке прийшло конструктив, розумінням, отут от не на барикади вперед, а і так само будується для цього генштаб, будується на сьогоднішній день, є вже нарадча кімната командирів Національної армії. Це все працюється по наказу, сплановано по всіх теренах легіонів. Іде наказ, перекриття, закриття, затримання і пішло поїхати. Я впевнений, що ми знайдемо дуже швидко порозуміння з людьми-українцями, які знаходяться в силових структурах, і тому подібне, і самі вже думають, як це зробити з цими покидьками. Дуже швидко знайдемо порозуміння, так як психологічно і сьогодні Україна налаштована антиросійськи і проти цієї всевдеповщини. Дуже швидко ми зробимо спільний штаб, і все це дуже просто робиться. І цих покидьків ми маємо затримати негайно. І пусть мені там розкажуть, це там план якийсь, треба його там ховати, не треба казати. Ні, треба казати. В Україні у нас така нація, це рідня. Ми довіряємо один одному. Ці всі покидьки, там чекістські солдатики заслані, вони не зможуть повлияти. Подивіться, як іде конгрес, ідуть зібрання, всі це розуміють і разом гуртом діють. Недовіра, значить недовіра. Ну, ці пшики, вони не грають ролі, ці краснопузі. Це все є просто пшики. Так само я хочу звернутися до першого конгресу. Був такий, який обирав аби кого, і раз вони деякі... Дивіться, з приводу конгресменів. Я повністю згоден з Рустамом Ташбаєвим. Взагалі, слово таке конгрес треба розуміти, що це зібрання.
І що ті люди, які зібралися на конгресі, так, вони не всі залишилися, коли треба було вирішувати питання. Я так розумію, там багато людей розійшлося там, які просто от ходять подивитися, що там, нічого, чи в Прагу поїхати, покататися, погуляти з приводом, що поїхав на конгрес, і ще щось. Це так само, як і деякі депутати, які в Верховній Раді, для того, щоб показати, що вони типу депутати. Але конгресмен це не депутат. Конгресмен це практично державник, це українець. Це той, який конкретно буде сидіти, це фанат. Він буде сидіти, це націоналіст. Український національний конгрес, по-перше, треба не забувати про це. І він буде сидіти до кінця там і буде вирішувати до кінця гризти все питання. І саме ці конгресмени зібралися на комісію, обрали комісію. Саме ці конгресмени висловили недовіру, ті, які були на цьому зібранні на конгресі. І повірте мені, що конгрес, ті, хто там, це не значить, що це всі конгресмени. Так, вони конгресмени, але вони не, правильно Рустам каже, це не організація якась, ВО чи ще щось. Це є віче, якщо хочете так. Це є віче, українське віче, яке набирає оборотів, силу і конструктив, і розумінням, а не просто якісь там зібрання, просто давайте тут зберемося, потім там, щось ще. Конструктив іде, уповноваження, альтернатива цим покидькам. Я хочу також пригадати деяким людям з приводу наметового містечка і операції, да, проти Саакашвілі. Я знаю, що ФСБшники, вони дуже-дуже боялися Саакашвілі, вони дуже-дуже боялися, що конструктив прозорий, чистий може зайти так само і почнеться тут кінець ФСБ, кінець Севдеповщини, СССР, і це все просто рухне. І тому вони приміняли всі сили. А я хочу нагадати всім людям, які були на наметовому містечку, які просто образилися на когось, чи ще щось. І після того, коли там робилися заколоти проти Саакашвілі, коли там робилися спецслужби Російської Федерації, ФСБ, які у нас тут називаються, типу нам нав'язують думку, що це СБУ, відпрацьовували свої операції, які РПС саме не дав їм там відпрацювати, і просто вигнав їх нахрен отуда. І разом з їхніми п'яними патріотами і обдолбаними наркоманами. Я хочу ще раз нагадати, люди, які образилися просто на яких не зрозуміли десь іще щось. Зрозумійте одну ситуацію. Ви будете зрозумілими. Не буде конструктив. Все це буває таке, перемалювання. Але коли ви починаєте діяти вже, невідомо Бог знає з ким, проти руху, ви потім, як деякі там преступники, наркомани, типу під егідою патріотів, змагалися проти РПС на метовому містечку, щось там намагалися, а потім побачили таких собі 10 чоловік по 2 метри ростом, які прийшли за них розбиратися, і вони навіть не розуміли, хто це. Які один в один по 2 метри ростом стояли, їх ніхто на цьому наметовому містечку ніколи не бачив. В цьому наметовому містечку дивився, думаю, хто це за них прийшов. І я впевнений, що вони самі, ті, хто там розказував, так, як правильно жити, здивувалися, що це за люди. А це за них прийшли. Ну така, оказується, структура за ними стояла, яку вони підтримували і грали на руку цій структурі. А потім, коли прийшло їхнє підкріплення, вони не могли пояснити, що це за люди. А це звичайнісінькі біркута, які перевділися і по розмірам позібрались, їх там порахував, так, оти длінний, ти длінний, всі длінні, одивайте балаклави, виходьте, зараз будете українське суспільство там лякати, бо вони там якийсь РПС завівся, якийсь там вирішує там питання, де тут СБУ, де тут ФСБ. Отак от. І ці патріоти, які, може, образилися десь, чи ще щось, вони просто опинилися в русі, якби ФСБшному, проросійському, прорежимному цьому злочинному режимі. Тому що їм
їх образило десь щось, і вони отак от їм підіграли, якраз вони на руку отак от і вийшло. Тому щоб не виходило так надалі, щоб не виходило так, слідкуйте за собою. Якщо ви бачите, що це конструктив, якщо Конгрес рухається, що є можливість кожному поїхати на Конгрес, висловити свою думку наступне, то зрозумійте просто ситуацію, що щоб ви не виявилися тим, хто перешкоджав заради своєї амбіції якоїсь образи, щоб він перешкоджав Божому благословінню і руху на сьогоднішній день, і конструктиву, і тверезості управління в Україні держави України. Щоб ви не опинилися історично в такому ганебному руслі, в такої ситуації. Тому слідкуйте за собою, пильнуйте, тримайте очі відкритими і ставтеся з розумінням до конструктиву і тверезості. Тоді будете конструктивними і тверезими. А Турчинов, пастор Баптистської церкви, який, я так поняв, і не воскрес із мертвих ніяк, і не народився він звише, це просто людина, яка є комсомолець, яка працює так, як треба, як з Москви накажуть, віддати Крим. Єсть віддати Крим. Зупинити війська на зачищення Донецька і Луганська. І єсть зупинити війська. Просуваються патріоти, націоналістичний рух до Верховної Ради. Негайно зібрати з Кремля РНБО. І єсть зібрати РНБО. Це просто комсомолець, який якусь свою світлою націю в Кончезаспі і всіх друзів олігархів і злочинців намагається створити безпеку їм. І то є його благословіння, гроші, блін, зрада і все це прокремльовська наволоч. А оборону, безпека, що далі, бо це ж РНБО, це безпека національна, ще й оборона. Це оборона проти українського суспільства, це оборона, це щити Нацгвардії, гвардійців. І це є оборона проти патріотично налаштованих громадян, націоналістів, українців. Оце оборону вони тримають. Це є РНБО. Прокремлівське РНБО, які нав'язують нам думку про якісь СБУ, про якісь служби. Хорошо, ГПУ. Це служба, яка віддала патріота України, добровольця. І про це я не пристанно буду нагадувати постійно. Що вони віддали за наказом Кремля, перше вони хотіли грузина віддати розвідника. Там люди збунтонулися, потім Луценко приїхав, швидко випустили, типа його. Типа це помилка була. Ну наступного чеченця вони добровільця віддали за наказом Москви. І скільки патріотів сидить, де це кремляді, які знаходяться тут. Луценко, Турчинов, Порошенко, Аваков, всі ці опозиційні сили, які намагаються нам зробити вперед на барикади, всіх там порахували вже, прям до кого звернутися. Ми все розуміємо. Тому, друзі, давайте рухатися тверезо, конструктивно, як Бог нас благословляє. Все буде добре, друзі. Я впевнений. Тому Турчинов є комуніст, Луценко є комуніст. Всі сьогодні, хто знаходиться в Верховній Раді, вибачайте, але це все прихвостні комунізму і прокремлівського режиму. І всі, хто не склав мандат, і він хоче сказати він нам, що він патріот, не треба. Ми розуміємо ситуацію, коли здають наших добровольців за наказом Москви ця система, і ви знаходитеся в цієї системі, хто ви такі? Ми розуміємо. Ви нічого корисного нам не даєте. Ви не приїжджаєте, не пропонуєте цю ідеологію націоналізму, не складаєте мандати, не кажете, я буду Конгрес з народом, звіче, мені це не треба. Ви там тишком-нишком собі будуєте якийсь бізнес, секонд-хенди, там охоронні структури. Це те, на що ви гідні. Тому Українська національна армія чекає в лави саме українців, а не а що робити,